після заяв президента Франції Еммануеля Макрона, який вже місяць ходить по світових ЗМІ і наполегливо повторює фразу «Я не виключаю відправки французьких військ до України», у московського керівництва здали нерви. Їхній цей дьорганий керівник служби внешньої розвідки Наришкін напередодні видав ось що. Франция уже готовит контингент для отправки на Украину. На начальном этапе он составит около 2000 военных, сообщил Нарышкин. Его комментарий имеется в распоряжении ТАСС. Ну і французи, треба віддати належне, одразу ж спростували слова Наришкіна. Кажуть, інформація, нібито інформація, поширена ним, є частиною систематичного використання масової дезінформації, яку широко застосовує Росія. Це коментар Міністерства Збройних сил Франції. От там так називається аналог українського Міністерства оборони. Так от, у відомстві закликають до максимальної пильності, аби уникнути будь-яких маніпуляцій. Ну, я можу лише додати від себе, що так дійсно не варто думати, що завтра прийде французька армія, всіх тут замінить і всіх врятує. Ні, французька армія – це доволі специфічні збройні сили. В них майже немає важкої техніки, артилерії, а ще бойового досвіду у війні проти Росії. Тому французька армія, мабуть, класно могла б допомагати в охороні кордону, чи в якихось окремих міських боях, чи в логістиці, або в тренуванні наших військових. Ну, словом, 20-тисячне угруповання французьких військових в Україні, воно б стало суперкорисним. В будь-якому разі йому би знайшли місце. Але навряд чи саме вони, французи, будуть штурмувати Перекоп чи оточувати Донецьк. Хіба що вони пришлють кілька ескадрилей своїх літаків разом з пілотами. Оце була би взагалі безцінна допомога за нинішніх умов. Але поки про це не йдеться. Мабуть, не йдеться. З іншого боку, той факт, що відправка військ обговорюється, це шалений політичний вплив на перебіг цієї війни і на наших ворогів. Ми вже бачимо, як услід за Макроном європейські лідери повторюють одну дуже важливу для України фразу. Фразу про те, що у Європи не має бути обмежень у підтримці України. Це вже впливає на перебіг війни, бо це впливає на думки всього світу, в тому числі і ворогів, в тому числі друзів і союзників. Але, знову-таки, все це така, знаєте, свого роду довга політична розкачка, можливість якої подарована Європі, подарована цивілізованому світу силами оборони України. І отут ми повертаємося до початку нашої з вами розмови. Сили оборони України змогли стабілізувати ситуацію на Сході. Без підтримки ключового партнера в особі США. Без основного засобу ведення сучасної війни, тобто артилерійських снарядів в достатній кількості. Сили оборони України змогли зупинити шалений наступ Росії. Тільки від КНДР Росія за півроку отримала 7000 контейнерів військової допомоги. В еквіваленті, власне, артилерійських снарядів це до 3 мільйонів артснарядів. Північна Корея з минулого року відправила в Росію близько 7000 контейнерів з боєприпасами та іншим військовим обладнанням. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Тобто, Сили оборони України ведуть повномасштабну війну з Росією, Північною Кореєю та Іраном. І все одно примудряються перемагати, бо за таких умов зупинити наступ – це вже перемога перемог. І це не можна недооцінювати. Не можна недооцінювати і подвиг тих, хто воює проти російських окупантів по 2 і більше років. Їх звитяги оцінили зараз навіть в НАТО. Голова військового комітету, головний військовий Північно-Атлантичного альянсу, саме так його називають, Роб Бауер, прибув до Києва і буквально розплився в компліментах силам оборони. Стикнувшись з поєднанням окопів і артилерійських загороджень часів Першої світової війни з безпілотниками і штучним інтелектом 21-го століття, ви швидко адаптувались і дали відсіч. Ви є першопрохідцями в інноваціях, використовуючи поєднання радянської техніки з сучасними західними зразками озброєння.
Водночас він заявляє про те, що тих українських воїнів, які вже 2 і більше років воюють, які 2 роки воюють у повномасштабній війні і 10 років, до 10 років у війні різної інтенсивності, їх всіх потрібно замінювати. А отже, Україні потрібна нова мобілізація. Вам потрібні не тільки гранати, вам потрібні люди, щоби замінити загиблих і поранених. А це означає мобілізацію. Я розумію, як непросто переконати людей у ліберальній демократії, але я бачу, що це змінюється.